Зранку 8 вересня у центрі Дніпра стартувала святкова програма на честь дня народження міста. Першими на сцені виступили учасники та учасниці арт-проекту «Битва хорів». Концерт влаштували 13 колективів музичних шкіл Дніпра. Тримаючи долю в своїх руках, ми знаємо, чуємо, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок. Свою майстерність дніпрянам також продемонстрували військові оркестри з Дніпра, Києва та Чернігова. Свою професійну майстерність демонструє оркестр почесної варти окремо Київського полку президента України Богдана Хмельницького, місто Київ. Я вітаю всіх жителів Дніпра з цим чудовим святом, з Днем міста. Я бажаю всім здоров'я міцного, мирного неба, не тільки над Дніпром, над всією нашою славетною країною. Найбільш масштабною подією свята обіцяла бути карнавальна хода «I love Дніпро». Першу колону представляли учасники і учасниці байкерських клубів. І ви поїхали! Зустрічайте байкерський клуб «Баламон». Музей машини часу долучилися до карнавалу із ретро-автомобілями і вантажівкою з персонажами із фільму «Кавказька полонянка». Зверніть увагу! Одразу їде бочка з квасом, імпровізація йде. Маргунов, Віцин і Нікулін сучасні! Отут. Загалом у карнавалі взяли участь більше 60 колективів. Це близько 10 тисяч людей. За найкращу колонну і костюм, а також за найбільш оригінальну конструкцію, розіграли грошові призи. Конкурсантів оцінювало професійне журі. Ми любимо свій рідний міст, ми живемо в цьому місті, тому ми боліємо за міст і поздравляємо його з днем народження. Побільше улыбатися, менше злості, більше улыбок, і щоб всі були щасливі. Цікаво, та це дуже яскраві цвіта, мені це дуже подобається. Окремими колонами йшли представники національних громад. Ми вважаємо, що всі ті народи, які живуть в Дніпропетровську, повинні участвувати в цьому празднику. Білоруси при Дніпрові привітують карнавал. Давайте жити інтересно, дружно і веселитися, любити друг друга, уважати. Карнавал «I love Дніпро» потрапив у реєстр рекордів України як найбільш масова святкова хода до Дня міста. Георгій Марков, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.